Дніпровський гурт Вулик представив відеоанімацію на пісню Партизани. Це сучасна кавер-версія на давню галицьку пісню, яка, на думку авторів, аранжування заслуговує на нове життя. Презентація відбулася у першому музеї. АТО. перед кліпом гості заходу подивилися унікальну панорамну стрічку Дніпро Форпост України. Вона створила відповідний настрій та підготувала глядачів до наступного етапу зустрічі. Учасники гурту Вулик музиканти різних відомих у Дніпрі та Україні колективів. Тому нову команду називають супергрупою, а себе чотирма джмелями. Режисер кліпу Сергій Шахворостов родом із Дніпра, зараз мешкає у Києві. Більше інформації буде у програмі Культурне меню на 9-му каналі, а у п'ятницю відеороботу роботу Партизани у нашому ефірі представить лідер гурту Віталій Бабак.